Гібридна ескалація. Росія каже, що відводить війська від українських кордонів і починає навчання в Криму. Показові наслідки суворого карантину. Чернівецька область із червоної зони одразу скочила в жовту. Узяти під контроль кліматичні зміни. Світові лідери збираються онлайн, вирішують, як лікувати планету. Вечір в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. На фронті знову бойові втрати. Смертельного осколкового поранення внаслідок ворожого обстрілу зазнав один із наших захисників. Про це повідомили в прес-центрі оперативно-тактичного угруповання «Північ» Збройних сил України. Від початку доби зафіксовано три ворожі атаки. Неподалік Південного та Зайцевого супротивник стріляв із мінометів, а поблизу Пісків – з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Напередодні на фронті було 8 порушень тиші. Зокрема, ворожий мінометний вогонь зафіксовано неподалік Пісків, Південного та Шумів. З передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції в районі Мар'їнки. Тут укріплення ворога у прямій видимості. Пересування між бліндажами лише окопами. Голову краще не висовувати. Прилетіти може будь-якої миті. Сусідів тут дуже гатять буває. Буває з мінометів обстріл. От. Очередями зі стрілецької зброї. Снайпера працюють, як буває і днем, так і ночі вони теж. Снайпери – це окрема загроза під час бойового чергування. Найнебезпечніша. Нещодавно один із захисників переконався в цьому на власному досвіді. Майже неймовірному. Адже хлопцеві дуже пощастило, розповідають вояки. Снайпера тут доволі таки часто працюють. Недавно було те, що солдату там по каски пройшло, але, слава Богу, не пробило пуля. А так доволі часто йдуть. Нас предупреждають, що роботи снайпера і стараємося акуратно. Доки ми працюємо, тут панує суцільна тиша. Проте таких днів небагато, кажуть армійці. Особливо останнім часом. З 80-х з мінометки бомбять. Таке. Там іноді одиночними, там іноді пулеметами стрілюють. Питаються вивести на провокацію. Я це так розумію. Утім, як зазначають у штабних зведеннях із фронту, ситуація на передовій контрольована. Українські військовослужбовці режиму припинення вогню дотримуються. З Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Росія відводить війська від кордонів України. Міністр оборони Шойгу назвав перекидання вояків та техніки до південних регіонів Федерації – раптовою перевіркою. І ухвалив рішення відзавтра повернути армійців до пунктів постійної дислокації. Про це повідомляє російська агенція ТАСС. Але, вочевидь, це не стосується окупованого Росією Криму. Там саме розпочалися військові навчання. Залучено майже 10 тисяч військових, понад 40 бойових кораблів і 20 суден забезпечення. Раніше Москва оголосила про обмеження польотів над півостровом і закриття частини акваторії поблизу Керченської протоки. У зв'язку з цим МЗС України, а також ЄС і США – назвали дії росіян грубим порушенням міжнародного права. У Сенаті США підтримали законопроєкт про збільшення військової допомоги України до 300 мільйонів доларів. За документом, Київ отримає від США також летальну зброю. Як заявили в Комітеті закордонних справ Сенату, безпекова ситуація на сході України погіршилася через скупчення російських військ на кордоні. Тож, збільшення військової допомоги – це послання світові і насамперед Кремлю про підтримку України. Тепер законопроєкт мають схвалити Конгрес і президент США. Навальний не єдиний, хто страждає від режиму російської влади. З такою заявою в Парії виступив представник української делегації Дмитро Наталуха. Він нагадав, що сотні незаконно ув'язнених громадян України в РФ та окупованих нею територіях також мають серйозні проблеми зі здоров'ям і не отримують належної медичної допомоги. Наталуха наголосив, Росія стало та систематично порушує права і свободи людей. Нині, за даними омбудсмена Людмили Денісової, РФ незаконно утримує на своїй території близько сотні українців, ще 15 в окупованому Криму і 280 у в'язницях бойовиків на Донбасі. І нагадаю, напередодні по всій Росії відбулися акції на підтримку ув'язненого Олексія Навального. Люди мітингували з вимогою допустити до опозиціонера незалежних лікарів.
Наймасовіші заходи відбулися в Москві та Санкт-Петербурзі. Проти мітингарів силовики застосовували силу та електрошокери. Людей кидали на підлогу, заламували руки та пакували до автозаків. У підсумку – 1500 затриманих. Саміт НАТО відбудеться в Брюсселі 14 червня. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, порядок денний зустрічі буде змістовним. Зокрема, порушить питання російської агресії, тероризму, змін клімату та посилення позицій Китаю. І майже одночасно з новиною про дату саміту пролунала заява президента Фінляндії. Його країна розглядає можливість вступу до Альянсу. Фіни разом зі шведами не є членами організації, однак на тлі агресивних дій Росії – активно поглиблюють співпрацю з НАТО. В Україні понад 16 тисяч нових інфікувань ковідом за минулу добу. Одужало майже 19 тисяч. 470 людей померли від ускладнень. Ушпитали майже 4 тисячі хворих. Найбільше нових заражень у Києві, на Харківщині, Запоріжжі і Дніпропетровщині. Вакцинували проти коронавірусу напередодні більш ніж 14 тисяч українців, а від початку кампанії – 490 тисяч. Нагадаю, напередодні уряд продовжив адаптивний карантин в Україні до 30 червня, а прем'єр-міністр закликав усіх на Великдень залишатися вдома, щоб уникнути чергової хвилі захворюваності. Чернівецька область більше не червона і навіть не помаранчева. У регіоні фіксують стійке поліпшення ситуації з коронавірусом, а «Укрзалізниця» відновлює рух потягів до Буковини. Докладніше розповість Іван Сірецький. 52 дні. Саме стільки тривала червона ізоляція Буковини. Держкомісія перевела Чернівецьку область одразу до жовтої зони. Регіон нині четвертий з кінця за кількістю нових випадків зараження. Заповненість лікарень у середньому не перевищує 60%. Саме через високий показник госпіталізації у регіоні майже два місяці не послаблювали обмежень. Навіть та підготовка, яка була і з киснем, і з лікарськими засобами, і з усім іншим, вона дозволяла реагувати. Але ж все ж таки вірус, наскільки був цей британський штам складний, що саме в цій хвилі ми втратили найбільше буковинців. На вулицях натовпи. Безпечної соціальної дистанції дотримуються одиниці. По області відновлюють роботу торгові центри, ринки, непродовольчі магазини, кінотеатри, басейни та спортзали. До Чернівців знову курсують потяги та рейсові автобуси. Це здобуток всіх людей, які проявили в цей час оцю витримку. Можливо, знаєте, переосмислили культуру споживання і просто задовільнилися мінімальним, не шукали розваг. Після тривалої паузи відчинили двері для відвідувачів, ресторани і кафе. Ажіотажу немає. Нам доводилося підтримувати своїх робітників, багато хто звільнився, пішов в інші сфери. Ну, тобто ми дуже чекали з нетерпінням, щоб ми вийшли і змогли вже повноцінно працювати. Ми надіємося, що люди вернуться і до нас, і будуть ходити в наші заклади. Лише відкрилися там декілька годин. Зараз люди є, але це, звичайно, не те, що ми очікували б до карантинних часів. Школи області поки що на дистанційному навчанні до 5 травня. Епідеміологи побоюються скупчень людей на Великдень, тож просять, щоб освячувати кошики до храмів ішли по одній особі від сім'ї. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Ковід на останньому тижні вагітності. У Дніпрі дві доби медики рятували жінку, в якої виявили тяжку форму коронавірусу. Під загрозою опинилися і породілля, і дитина. Чому вагітні хворіють так складно, з'ясовувала наша Олена Мандалюк. 33-річна породілля потрапила до лікарні імені Мечникова в тяжкому стані. В Ольги були уражені 50% легень. Пневмонія, низька сатурація, до потери сознання. І плюс кровотечення, яке не залишало врачам ніякого шансу на спасіння. Всі залишилися. Врачі, по суті, двоє суток були на роботі, спасаючи молоду жінку. Ризик втратити дитину був надзвичайно високий. Нескільки маловісен, 2900. Стабілен зараз, дихання самостійно, утримувати сатурацію в районі 95 при кислородній підтримці.
находится в интенсивной терапии новорождених, тому що мама знаходиться в ковідній реанімації. Лікарі здійснили майже неможливе. Минулої ночі в жінки знародився хлопчик, майже 3 кілограми заважки. Це друга дитина Ольги і найочікуваніша. 4 рази поспіль у жінки були зриви вагітності. Нині стан молодої матусі стабілізували, її від'єднали від апарату штучної вентиляції легень, вона дихає киснем. Медики кажуть, вагітні в зоні ризику. А все тому, що плід тисне на легені і ураження відбувається в рази швидше. Дуже велике кількість беременних жінок, які тяжело переносять ковід-інфекцію в силу фізіологічних особливостей. У разі інфікування коронавірусом перебіг хвороби супроводжується ускладненнями. Нині в ковід-центрі лікарні імені Мечникова 16 вагітних, 2 з них у реанімації. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. У Києві співробітники служби судової охорони здали кров для дитячої лікарні «Охмадит». Адже в період локдауну і обмеженого пересування столицею не кожен може вільно потрапити до центру служби крові. А такого життєво необхідного запасу потребує чимало пацієнтів. Докладніше Марічка Мельник. По 450 мл кожен. 10 добровольців готуються здавати кров. Перед процедурою всі проходять температурний скринінг і медичне обстеження. За 48 годин виключити кока-колу, пепсі, газовані напої, слабоалкогольні, алкоголь. В день здачі навіть можна їсти, але є багато обмежень. Не можна жирне, жарне та молочне. Писуємо кулачком. Кулачок зжали, пальчики повністю розжали, 5 секунд потримали в розжатому стані. І так ви працюєте цілу процедуру. Судові охоронці постійно беруть участь у таких акціях. Серед них як новачки, так і донори зі стажем. Розуміють, кожен мілілітр дуже важливий. Вважаю, що це дух кожного із нас, і ми повинні допомагати дітям, які нуждаються в крові. Частенько ходимо здавати кров добровільно для дітей. Організовує це все служба судової охорони. Ну, я думаю, що дуже важливо для здоров'я дітей. Донорство, кажуть лікарі, не тільки шляхетна, а й корисна для здоров'я справа. Втім, добровольців дитячій лікарні бракувало завжди. А під час карантину охочих здати кров істотно поменшало. Здавати кров завжди важливо, оскільки і досі у всьому світі немає повноцінних замінників, компонентів крові. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, треба 33 донора на 1000 населення. У нас ці дані, на жаль, в 2,5 рази менше, тобто навіть норми. Щоб уникнути зараження вірусом, усю донорську кров ретельно перевіряють. А як бонус, донори отримують на роботі вихідний чи за бажання додатковий день до відпустки. Марічка Мельник, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. За порятунок громадської землі від забудовників борються жителі села Свидівок на Черкащині. Десятиріччями тамтешня сільрада роздавала берегову зону поблизу Дніпра під елітні дачні кооперативи. І нині в селі залишився тільки 100-метровий пляж, де люди можуть вільно підійти до річки. Та буквально кілька днів тому там теж почали розгортати будівельний майданчик. Елітні маєтки, паркани та будівельні майданчики. Через тотальну забудову берегової смуги від Черкас до Свидівка Дніпра вже і не побачити. Пан Іван зупинився порибалити під парканом одного з таких дачних кооперативів. 100-метровий пляж Свидівка – єдине місце, де ще можна вільно підступити до води. Немає де, людям немає. Позагоражували все кругом, аж до Сокирної, за Сокирною, аж туди все. Ну, до води не підійти. Та незабаром і на цій території все забудують. Тиждень тому тут з'явився металевий паркан. Жителі Свидівка в розпачі, адже торік вони власноруч розчистили цю рекреаційну зону для відпочинку. І навіть встановили альтанку. В минулому році, коли ми розчищали цей пляж від кущів, від цього всього, то до нас приїжджали депутати і дивились, перераховували всі дерева, щоб ніяке не було спилене. От. А потім вияснилось, бачите, що це вже не громадський пляж. Альтанку забудовник дбайливо переніс і вкопав за своєю огорожею. Тепер саме в ній чатує охоронець ділянки, просить його на камеру не знімати. Він після нічної зміни. Мене наняли тут. Якби по своїй професійній діяльності, ну тільки внушну зміну, іменно, щоб я був тут і один. А, це за матеріалами стоїш? За матеріалом, який огорожує.
Сьогодні обурені жителі Сводівка вийшли на попереджувальну акцію протесту. На неї не забарився і представник забудовника. Спробував пояснити, що земля 15 років як приватна, а його роботодавець уже третій покупець ділянки. Він її придбав у колишнього депутата Сводівоцької сільради. Перед цим скільки власників земельної ділянки? А нам про це ніхто не казав. Ніхто тут не строїв, ніхто не знав. Ми тільки узнали за... Ще в 2006. Власники тут нічого не городили. І ми звільно могли ходити до Дніпра. Люди свідівські, про це ніхто не знав. Сводівоцької сільради вже рік як не існує. Село увійшло до складу Будищанської ОТГ. Заступник голови громади таким спадком приголомшений. Ще від початку 2000-х сводівоцькі депутати роздали у приватну власність та оренду майже 10 кілометрів узбережжя. Та ще й змінили межі санітарних зон до води. Мало того, що продані, на всі земельні ділянки є рішення відповідної ради, Сводівоцької сільської ради, про скорочення захисної смуги. Тобто органами місцевого самоврядування надано дозвіл на будівництво з обмеженням, там, з відступом від берегової лінії 6 метрів, 10 метрів за міста. Ось такий вигляд має загороджена ділянка на публічній кадастровій карті. Її межі за документами теж заходять у воду. Згідно з картою, приватну власність на пляжі депутати віддали ще принаймні 3 ділянки. Селяни вже звернулися до правоохоронних органів та екологічної інспекції. Кажуть, якщо їх не почують, знесуть паркани самотужки. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Субсидії на комуналку не для всіх. Знижку в травні перерахують за новими правилами. Хто залишиться за бортом державної допомоги та як не втратити субсидію? Фахову дискусію в ток-шоу «Акцент» дивіться о 18:30 на телеканалі НТН. Експерти разом з ведучою Наталією Семенченко акцентуватимуть на головному. Коротко і по суті. Дипломатична війна між Москвою і Прагою триває. Чехія обмежить число працівників російського посольства відповідно до штату чеського представництва в Москві. Про це заявив міністр закордонних справ країни. Раніше в Кремлі проігнорували вимогу Праги та зазначили, нікого повертати не будуть. Водночас Сенат Чехії запропонував уряду розірвати угоду про дружні відносини та співпрацю з Росією, ухваливши відповідну резолюцію. Нагадаю, Прага звинуватила Кремль в організації вибуху на складі боєприпасів у 2014-му та видворила з країни 18 російських дипломатів, які працювали на спецслужби РФ. Росія у відповідь оголосила персонами нон-грата 20 співробітників чеського посольства в Москві. У Празі назвали такі дії непропорційними, мовляв, це паралізувало роботу диппідомства. За добу коронавірус у світі підхопили понад 800 тисяч людей. Найбільше нових заражень в Індії – 315 тисяч. На другому і третьому місцях – Бразилія та США. А в сусідній з Україною Польщі приблизно 14 тисяч нових інфікувань. Утім, влада там уже з понеділка хоче послабити карантин. У регіонах із кращою епідситуацією відновлять навчання в молодших класах та відкриють перукарні і салони. Загалом від початку епідемії у світі ковідом інфікувалися майже 144,5 мільйони людей і понад 3 мільйони померли. У Туреччині від завтра і на 3 дні оголосили цілодобову комендантську годину. Таке рішення ухвалили, щоб запобігти зростанню кількості інфікованих у святкові дні. На цей період припадає День Незалежності, а також День дітей. Заборонено виходити з дому від 7 вечора до 5 ранку, обмежено міжміські перевезення. Відвідувати продуктові магазини можна з 10 до 17. Упродовж минулого тижня добовий приріст хворих в країні неодноразово перевищував 60 тисяч. Німеччина зеленішає. Свіжі соцопитування свідчать, партія «Зелені» обійшла всіх конкурентів і має шанси виграти наступні парламентські вибори. А отже, і сформувати уряд, який очолить нова зірка німецької політики Анналена Бербок. Хто така пані Бербок і як може змінитися ФРН в разі її канцлерства, Тетяна Логунова розкаже. Високо сягати Анналена Бербок вміє краще за інших. У юності вона професійно займалася стрибками на батуті і навіть завоювала для німецької збірної кілька медалей. Утім, свій головний стрибок Бербок тільки готується зробити. І не в спорті, а у великій політиці. Анналена Бербок – нова зірка німецької політики і офіційна претендентка на крісло канцлера Німеччини. Уперше в історії зелені наважилися не просто на участь у
коаліції, а й на лідерство у керівному союзі. Партія має усі шанси виграти наступні парламентські вибори та очолити уряд. У канцлери Анна-Лену Бербок висунули на початку цього тижня. Тоді, за даними соціологів, зелені відставали від християнських демократів на 10% і посідали друге місце в рейтингу симпатії виборців. Сьогодні ми починаємо писати новий розділ в історії нашої партії. І якщо впораємось, то і в історії країни. Ми готові очолити уряд Німеччини. Свіжі соціологічні рейтинги виявилися сенсаційними. Менше ніж за тиждень зелені вирвалися вперед. Тепер за них готові проголосувати 28% виборців. За християнсько-демократичний, християнсько-соціальний союзи – 21%. Різку зміну симпатії пояснюють невдалим кадровим рішенням християнських демократів, які висунули в канцлери менш популярного Арміна Лашета. Я очікувала, що зелені висунуть Анна-Лену. Бербок. Вона молода і зможе завоювати серця виборців. Вона свіжа, інноваційна, динамічна. Я думаю, ця жінка зможе змінити політику. Анна Лені Бербок 40. Вона має дві освіти. Вивчала політологію та міжнародне право. До зелених приєдналася 15 років тому. Очолювала земельні осередки партії, була обрана депутатом Бундестагу і згодом стала співголовою політсили. Належить до так званих реалос – крила, яке виступає за помірковану екологічну політику. Захист клімату – це завдання нашого часу і мого покоління. І я хочу, щоб для нового уряду це стало пріоритетом. Для змін потрібна мужність. Майбутнє не будується саме собою. Воно в наших руках. Щодо зовнішньої політики, фрау Бербок теж має чітку позицію. Вона послідовний критик дій Росії і противник проєкту «Північний потік-2». Бербок не просто критикує будівництво газогону, але й наполягає на його зупинці. І навряд чи її погляди кардинально зміняться в разі перемоги на виборах. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні Всесвітній день Землі. У США на найвищому рівні стартує кліматичний саміт. До участі в онлайн-діалозі запросили 40 глав держав і урядів. Що на порядку денному і до чого мають домовитися? Дмитро Онопченко знає всі деталі. Масштабні лісові пожежі в різних частинах світу. Смог, який затягує вулиці великих міст. Небачені повені, коли під водою опиняються автотраси, навіть мости і урагани, які з кожним роком дедалі складніше прогнозувати. Клімат змінюється просто на очах, і за нової владної команди у Сполучених Штатах вирішили серйозно за це взятися. Протидія глобальним змінам клімату – не просто важлива ціль для нової адміністрації. Це і для президента Байдена важливий особистий пріоритет. Його попередник Дональд Трамп у глобальне потепління не вірив, вважав його вигадкою, тож і жодного центу із державних грошей давати не хотів. Але те, що зараз перший же саміт, присвячений кліматичним змінам, показує – за Байдена все буде інакше. Свої корективи вніс карантин. Всі засідання, а Байден запросив до розмови 40 високих гостей, відбуваються онлайн. Головне, про що проситиме очільник Білого Дому, разом досягнути того, щоб цьогоріч на планеті не потеплішало більше, ніж на 1.5 градуса. Що вища температура, то частіше та масштабніші пожежі, повені, посуха, спека та урагани. Ми не можемо погодитися з таким майбутнім. Ми всі разом повинні вжити заходів. І цей саміт – наш перший крок на шляху, який ми маємо пройти разом. Всі запрошені в рівних умовах. Двосторонніх зустрічей, навіть віртуальних, ні з ким не буде. Серед тем, які ще обговорюватимуть – фінансування боротьби зі змінами клімату. А за Байдена Штати готові значною мірою взяти на себе цей тягар, проте проситимуть і підмоги в інших, і глобальні виклики безпеці через те, що погода стає непередбачуваною. Ніхто не в змозі подолати цю загрозу сам. Ми маємо працювати разом. Вплив дії або ж бездіяльності кожної з країн відчувають абсолютно всі люди. Що цікаво, американський президент запросив і Путіна. Байденові було важливо, щоб Росія взяла участь. Проте в Білому домі неофіційно пояснюють, погоду в домі обговорювати не будуть. Тобто якихось поступок в Москві за цим немає. І приводом, щоб налагодити відносини з Вашингтоном, кліматичний саміт не стане. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Марсоходу НАСА Perseverance вдалося отримати кисень із атмосфери Марса. Видобути його апарат зміг за допомогою експериментального пристрою на борту. Він переробив вуглекислий газ на кисень. У НАСА заявили, таке відкриття допоможе в майбутньому забезпечити космонавтів повітрям, придатним для дихання. До слова, атмосфера Марсу на 96% складається з вуглекислого газу. Нагадаю, марсохід Perseverance успішно приземлився на червону планету всередині лютого. Мета його місії – пошук ознак життя на Марсі, вивчення клімату і збір зразків ґрунту. І на цю годину у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам вечора.